А якщо причина, чому ти нічого не робиш, не лінь, а перфекціонізм? Ми думаємо, що перфекціонізм це робити добре, але насправді він змушує нас не робити взагалі нічого. Ми чекаємо ідеального моменту, ідеального результату, ідеальної версії себе. Ми боїмося помилки, боїмося виглядати слабкими, боїмося не виправдати очікування і тому відкладаємо. Але правда проста. Майстерність проходить тільки через спроби, не через ідеал, через дії. Не намагайся зробити ідеально. Просто почни, а потім покращуй. Якщо це для тебе, напиши в коментарях «Починай».